Доброго дня, шановні глядачі! Я продовжую вас знайомити зі своїми творами з книжки «Маленькі історії». Також за допомогою цієї книги можна ворожити. Вибирайте цифру від 8 до 50, пишете її в коментарях. Я відкриваю книжку, на сторінці номер якої ви обрали. Зачитую твір і створюю вам відео-відповідь, яка буде на моєму каналі і буде вам пророцтвом. Хочу продовжити знайомитись з вами, і тому напишіть, будь ласка, у коментарях, яка у вас улюблена книжка. І мій улюблений письменник Стівен Кінг, він пише жахливчики. І сьогодні я вам теж прочитаю такий собі жахливчик. Я дуже не люблю, коли ображають тварин, і в цьому питанні я можу бути навіть дуже жорстка. Твір називається «Чупакабра». Сєрий, чув прикол? Бабульки кажуть, завелась у нашому селі чупакабра. Типу, це що таке? Ну, монстр такий, здоровий, на собаку схожий, тільки з крилами, там, курей, зайців їсть. Кажуть, він і людину може загризти. Здоровий, розказував Коля, розмахуючи руками. Ну, і хрен з ним, відповів Сергій, і відчув, як його хтось ніжно взяв за руку. Обернувся, але нікого не було. А, не волай так, сказав Коля, глянь, це ж лише песик, він лизнув тебе, а ти злякався, пояснював хлопчина і гладив цуценя. Тут Сергій замахнувся і жбурнув маля ногою так, що воно кілька разів перекинулося з голосним скавчанням, а тоді раптом зовсім затихло. «Що ти зробив, придурок?» – кричав Коля. Спітнілий Сергій зупинився. Очі собаки дивились на хлопця. «Калян, шухір!» – отямився Сергій. Добігли аж до середини села. «Що ти з псом робив? А що, прикольно було, щоб знав!» Тієї ночі Коля спав погано. Чув вовче виття і крик сусіда. А зранку бабульки говорили, що приходила чупакабра і з'їла хлопчика. І тільки єдиний Коля знав, чому Сергій зник. Знаєте, чому Сергій зник? Бо його з'їла чупакабра, бо він ображав тварин. Ніколи не ображайте тварин. А якщо вам подобаються мої твори, ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!